Комплекти бюлетенів для голосування в 10 областях уже надрукували і відправили до ЦВК. Про це розповів директор поліграфічного комбінату України Юрій Онищенко. Бюлетень для голосування 31 березня буде найдовшим в історії виборів в Україні. У ньому будуть відомості про 39 кандидатів. Скільки футбольних полів зайняли б усі бюлетені та як їх захистили, розповість Орина Легащова. На державному підприємстві «Поліграфічний комбінат Україна» триває друк бюлетенів для голосування на виборах президента України 31 березня. Про це розповіла голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Сьогодні йде друк виключно бюлетенів стосовно голосування, яке призначене на 31 березня 2019 року. Мова про друк ніяких інших бюлетенів йти не може, тому що ні форма, ні зміст цього бюлетеню ще не затверджений Центральною виборчою комісією, оскільки нікому не відомо, чи буде другий тур і хто саме буде в цьому другому турі значитися в бюлетені. Розмір бюлетеня 20 на 80 сантиметрів. Він містить відомості про 39 кандидатів, розташовані прізвища в алфавітному порядку. Якщо скласти всі виборчі бюлетені в один ряд, то смуга буде довжиною 24 354 кілометри. Така відстань між Києвом і столицею Уругваю, містом Монтевідео. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. Бюлетені мають 10 ступенів захисту. Це спеціальний папір, що має захисні волокна малинового і жовто-гарячого кольору, які під ультрафіолетом стають жовтими. На ньому двотомним нефіксованими водяними знаками напис «Вибори 2019 та вибори президента України 2019 року», який можна побачити лише на просвіті. Текст надрукований термохромною фарбою, яку виготовили на замовлення ЦВК. Її ніде більше не використовують та не продають. Бюлетень не можна відсканувати, адже у його дизайні використали дві захисні антисканерні сітки. Якщо спробують зробити копію, на ній з'явиться напис «Увага». За словами заступника голови Центрвиборчкому Євгена Радченка, надірваний бюлетень може бути врахований, якщо на ньому буде можливо встановити волевиявлення. Пакують бюлетені вручну. Стандартна упаковка містить 500 примірників і важить майже 7 кілограм. Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок, а разом – понад 165,5 мільйонів гривень, враховуючи повторне голосування. З 8 березня колектив підприємства працює цілодобово без вихідних. Друк бюлетенів триватиме до 24 березня. Орина Легащова, Ігор Якубчик. Новини на Першому.